Запоріжці можуть допомогти жителям Маріуполя. Нині це місто майже у блокаді та, попри це, тримає оборону. Тож у Запоріжжі створили центр збору допомоги для жителів Маріуполя. Їхні адреси ви можете знайти на сайті нашого телеканалу. Туди можна приносити одяг, взуття, засоби гігієни та інше. Маріуполь – це місто металургів, яких ми не можемо оставити в цей складний час без допомоги. Наразі ми намагаємося домовитися з військовими для того, щоб створити зелені коридори, по яким можна буде доставити гуманітарну допомогу від фонду Ріната Ахметова. Тут також за кошти комбінату «Запоріжсталь» ми купуємо продукти для того, щоб максимально організувати і заповнити машини продуктами харчування та доставити їх в Маріуполь.